Ходи, Стасі, будемо відкривати, що мама купила тут таке, так? Що мама купила на 2 дня яєць. 6 десятків на 2 дня. Що тут, Стасік? Конфети? Да. Конфети, клади на стіл. Клади на стіл. Майонез, клади на стіл. Папи. Папі? Ні, ми теж будемо їсти. Хочу зробити салатик. Яйця, плавлений сирок, часничок і майонез. Папа. Вау, кефір. Це може пирога спечемо. Зачем? Гречка! Да. Та-дам, та-дам, там-там, там. По 32,50 купила гречку. Ага. Чого така дорога? Все нормально, була по 38 останній раз. Так, мама. Тепер яблоко. Мама. А чого на пирог зразу? На, зразу кефір. Саш, там, а чого зразу на пирог кефір? Рису ще. Держи. А це, кстати, це буханку хлібу бабі Любі занести. Хто занесе? Бабі Любі. Давайте я. Это видео снимается специально для Саши про Маназію. Маназія, ви хочете что-нибудь сказати от себя? Сім'я? Ну, зритель просить тебе, бачиш? Ну, що ти зробиш? Хай зритель в коментарях свій номер телефона напише. Саша, пиши номер телефона, з Манасією созвонитись. Якщо не хочеш свій номер світить, то пиши нам на Фейсбук. Наприклад, можна знайти мене на Фейсбуці. Оксана Сачкова на Фейсбуці. Я можу в коментарях свій написати. Він удаляється, по-моєму. Номера телефонів вищезають чогось. Угу. Можна от на Фейсбуці, і не можна на Viber нам писати. Ой, та я даже і не боюся. Вайбер на номер 073-323-0465. Пиши мені на Вайбер. А там ми з ним договоримося про твій номер. Ці танцюють півдня. А ну танцюйте, що ви там вмієте танцювати? Я не знаю, що репетиція. А, мам, я не можу тебе підняти. А ти думав, що ти зможеш мене підняти? Держи їх добре, Манасія. Осторожно. Стасик, ти торбешник. І я. І ти вообще огромна торба. Стасик торбешник малий. Так, все, я пішла жарити котлети на вечерю. В нас сьогодні на вечерю котлети капустяні. Стасик, де там твій пузик? А він де пузик? Твій пузик там, де на пузику десь. Так, мене не штурхайте. Пошли. Я іду робити котлети. То... Ми творогу купили. Тут 8,5 кілограм. Покажи, Саш, от ціка торба. Ні, не це от. Я його тепер розкладаю по кульочках. Зараз ми його в морозилку запихнемо. То місний. Це готує, я залишу ссилочку. Це Юля в Народичах. Вроді ж в Народичах, Юль, ви живете. От. Кладу більше, менше, це мені на вечерю творог, і творог щось приготовить. А пиріжки? Пиріжки спекти які. Сьогодні, кстати, сочники ми хочемо спекти. Що це таке? Сочники? Угу. Отакі ці печені, ну, пряники, типу оце, що всередині творог. Пам'ятаєш, в магазині ми попляли? Чи не пам'ятаєш? Такі, типу, ватрушки? Типу ватрушки, типу такі, як кругленькі. Там творог його так зложений, і там всередині творог виглядає. То це ватрушки, типа? Ні, це сочники називаються. Мов, ото коли ти ходила
на манікюр, коли ти манікюр ходила, то це, то ми ходили і купили біля школи в магазині. Це ті? Так. Я оце розкладаю по кульочку, то ми його в морозилку закинемо і нам хватить трохи творогу. Це наш папа, миє посуду. Мене є яблучко собі візьму. Мам. О, Саш, піди вже, пожалуйста, на вулицю, а? Там другі ждуть. Отстань. Не було, що там десь щось осталось. Ну вот, куча грязних чашок. Давай, дітки. Ти ж кажеш, що як я мию посуду, ти мною не командиш. Як я мию посуду, ти мені її не зносиш. Я сама зносю. Не сюди ставити. Ти ж не кажеш, куди ставити. А оце що таке? Щось коричневе, непонятно що. Ей, це мій чай, я їм глазам протираю. Глаз. Ні, тортики ми потім поїмо. Ми зараз картошку у фольгу заматуємо. Ми будемо запікати картошку і сосиски, сардельки. Зараз я замотаю у фольгу. Ти вже вдіваєшся? Так. Да, іди носки бери. Іди бери носки і кофту. Оль, поможи Стасику носки і кофту знайти. Зараз, напевно, коротше, почну вже це. Що? Ще більше зараз всіх. Що? Ну, бояться. А, коли вже вовруч є. Кстати, у нас в Вовручі вже є заболівші коронавірусом. Уже двоє вчора, вроді, писало. Ну, там, типу, писало, Саш, в районі, в Вовручі і в районі. А в якому саме селі, непонятно. Не буду туди. Хоча, думаю, ні, ну чого, треба все одно казати, щоб люди в тому селі більше вже, поки ті, хто ржали, не серйозно відносили, щоб трохи посерйозні. Ну от я про те вже, що у нас все зроблено, що нормально не предупреждають, а якщо вдруг узнають, то це там, короче, бойкот такий об'явив, що ну, я да. Чуть ли не кам'ями ходить. Одна знакома там на Фейсбуці казала, вона типу в селі живе, то каже, пішла в магазин, вділа маску, то каже, вийшла, то сусідки оборжали, типу поїздівалися, обсміяли. Каже, я розстроїлась, ушла додому, більше я нікуди не піду в тій масці. Ну прикинь, як дикарі. Ні, ну я, звісно, сама стрималась перше время в тій масці ходить. Потім, вроді, всі ходять, то вроді вже якось не так стыдно. Всі, коротше, знаєш, пройде время, і ті, хто сміялись, да це понятно. Так маска ж, Саш, вона ж дійсно, вона ж не захистить, якщо ти. Ну, такі, як у нас, не захистять. Оці саморобні. От слюней защитить. Ну, да, от слюней, да. Я тобі не казала вдівати його, я тобі казала знайти йому носки і кофту. Все, нема більше нічого. Все, нема. Ось деякі носки можуть. Так, це я поставлю. Народ, це діти так. Я ще мені. Асик, не трогай. Що це ви робите? Палці нашого, то все поміститься гарно. Да, для приколу. Бач, не поміщається. Не поміщається, согласно. Ти візьми, убери якусь сардельку, бо я літку сосиску вона. Так, соль принесли? Так, я теж візьму пленочку. Все, кончишся. Вот я тут. Мама! Мама!
Тим, дивись, мама. От мені пощепить. Тасик, підожди, гаряче. Там бумага, мама. Ой, мама. Класна картошка, так? Так. Для жарова така, скажіть. Тасик, і тобі класна картошка? Мама, ось така картошка. Ми тільки мама купала. Вона хоч дожарилася? Ні. Де? То дим. Стасик, вкусна сосиска? Так. Ще сосиску? Мастер-клас від шефа, як їсти сосиску. Короче, поки їли сосиски, то випав у Артура зуб. Артур, покажи свого рота беззубого тепер. Вон, вирвали Артуру зуба тільки що. Ага. Це я, якби я не сказала, бо він просто жував, і я взяла на його зуб, а вже я звісав, а ще кров. Так, це я тобі показав. Ти? Угу. Люся, тільки порося зарилася. Угу. Ну, просто пройтися з нею, вона стряхне з себе м'ячку, цю пилюку всю. Так, і ще торт у нас є. Та-дам! Стасик, торта? Та-дам, та-дам. А що та-дам? Ну що, як вам торт «Вечірня пісня»? Вкусний. Вкусний? Це цей, що вчора обзор я робила, Стасик. Торт. Да. Да? Покажись, який ти. Вже ми закінчили наш пікнік, прийшли додому, всі лягають спати. Стасик, ти лягаєш спати? Да, Стасик уже вон очі тре. Я вже буду закінчувати на цьому наш влог, наше відео. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Ми сім'я Сачкових з Житомирської області. Що? Давай ручку, давай, давай. Не забувайте залишати свій коментар, ставити лайк і заходьте ще на наш канал. Ми будемо всім дуже раді. Всім пока. Пока, Стасик.